З вересня минулого року, після смерті колишнього ректора Миколи Полякова, його обов'язки тимчасово виконувала Ольга Соколенко. Але без ректора подальша робота університету повноцінно неможлива. Сьогодні дуже важливий день для університету. Університет має обрати ректора, достойного нашого прекрасного університету. Ранок почався з того, що велика вже була черга, бо викладачі, співробітники, студенти хочуть зробити сьогодні свій вибір. Загалом у виборах ректора ДНУ беруть участь 1514 виборців. Серед них усі – наукові, науково-педагогічні та педагогічні працівники, які працюють в університеті на постійній основі, а також виборні представники від тих працівників, які не є науковими, науково-педагогічними та педагогічними працівниками. Їхня кількість складає 143 особи. І вибори відбувалися в структурних підрозділах за квотним принципом. Така категорія виборців складає не більше 10%. Окрім того, є виборні представники від студентства. Це 243 виборців, і їхня квота складає не менше 15%. Згідно з законом України про вищу освіту, переможе той кандидат, який набере понад 50% голосів. Якщо ми не оберемо ректора, то буде другий тур. І за положенням, другий тур має дещо інші умови, що ректором буде той, за кого проголосують 50 плюс 1 від тих, хто прийшов голосувати. Не від загальної кількості виборців, а від тих, хто взяв участь у голосуванні. Колишній ректор керував Національним університетом 22 роки, адже точно визначеного терміну для очільників вишів немає. Міністерство вирішує, наша справа – обрати ректора. Причини людей йти на голосування майже не відрізняються. Усі бажають змін на краще. Це моя сім'я, я сама закінчила цей університет в свій час. Це моє життя, і для мене не байдуже, хто сьогодні очолить, як ми підемо далі. Від того, хто буде нашим ректором, залежить дуже великий вибір, тому що це впливає і на освітній процес, і на науковий процес, і на розвиток нашого університету. Ну це ж демократична традиція. Я, наприклад, боровся на всіх майданах за те, щоб у нас настало таке життя, коли не авторитарні диктатори вирішують, а вирішують громадяни. Звичайно, це важливо для всього університету. Ми повинні вибрати нового очільника і починати рухатися у конкретному напрямку до поліпшення, до покращення, до прогресу, щоб університет набув свої сили традиційної, щоб далі розвиватися. Анна Радківська, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.